пісню «Рана на Йордана». У цій пісні я розповідала про це свято, це чудове свято, коли народився Ісус. І для мене велика честь співати, приймати участь в такій програмі на честь цього свята. Мені дуже приємно. Відбувся вечір колядок та вертепу, приурочений свято Різдва Христового. Різдвяні композиції звучали біля кінотеатру імені Тараса Шевченка, що в обласному центрі. Концерт організували працівники Хмельницького міського будинку культури. Сьогодні на сцені будуть виступати найкращі хорові колективи, найкращі солісти будуть дарувати всім хмельничанам свої святкові різдвяні вітання, будуть колядувати і дарувати нашим містянам гарний настрій. 10 хорових колективів Хмельницького виступили на сцені, каже Юлія Ковальчук. Послухати їх прийшла Наталія Гульван. Прийшли відвідати, так як Різдво, дізналися про свято. Вирішили сімейний зробити такий відпочинок, прийти відвідати сім'єю концерт. Чиста не зробила, під престолом положила. Я прийшов на концерт колядок, тому що я люблю колядки, і моя сестра також буде тут виступати. Тому я сюди прийшов. Також моя любима колядка – це Щедрик. Вікторія Бондар, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.